У лютому на білбордах Житомира побільшало облич кандидатів на пост глави держави. Звідусіль політики обіцяють знизити тарифи на комунальні послуги, наростити зарплати і пенсії, коригувати розпочаті реформи, завершити війну та повернути анексований Крим. Напередодні виборів президента 2019 штаби забезпечували охочим безоплатні послуги. Зафіксовано навіть випадок роздачі дармових окулярів. Охочих у Житомирі виявилось чимало. Скажіть, будь ласка, що це за черга? Це на очки. Ще один спосіб агітувати за кандидатів – безоплатні так звані соціальні концерти. Сказати, ми вважаємо, що це не агітація, і ви самі були на концерті, самі розумієте, що це було. І ще раз подадуть на мене в суд. Окей. Зустрічі з кандидатами на пост президента нерідко у Житомирі супроводжувались заворушеннями. Прийшли активісти, які, в принципі, проти її приїзду і вирішили висловити свою протестну позицію. Цьогорічна президентська кампанія суттєво відрізняється від попередніх перегонів 2004 та 2013 років. Політтехнологи оновлюють стратегію агітації, зокрема, кандидати на пост глави держави частіше звертаються до журналістів та медіа. Останній тренд – ефірний час на центральних та регіональних каналах, констатує досвідчений політик та політолог Олександр Баранівський. Те, що там іде театралізація, да, от така виборчої кампанії – ну, це завжди було таке політичне шоу. Виборчі кампанії помінялися надзвичайно. І, мабуть, головне те, що у виборчих кампаніях сьогодні появилися останні роки величезні гроші. Кандидат президента каже, що він чи вона там бідний, нічого немає. Я запитую, де ти береш гроші, сидиш кожен день в ефірі на каналах, де ти береш гроші на білборди. Тому технології міняються. Міняється от вся ситуація виборчої кампанії, і людям треба надзвичайно мудро дивитися, кого ми обираємо, аналізувати. За даними громадської організації «Детектор Медіа», лідером за кількістю телереклами в перші місяці виборчої кампанії став самовисуванець Юрій Бойко. Він з'явився в рекламних блоках 2695 разів. Друга сходинка у Петра Порошенка – 2577. Третя – у Володимира Зеленського – понад 1500 показів. Дослідники з «Детектор Медіа» констатують, що Юлія Тимошенко є лідером за сумами витрат на телерекламу. В січні та лютому було витрачено 78,9 мільйонів гривень. Ролики розміщували у прайм-тайм. Загалом один рекламний день кандидатові може обійтись в понад мільйон гривень. За два місяці виборчої кампанії кандидати витратили на рекламу більше мільярда гривень. Цей зовнішній плюралізм став майданчиком перш за все піару. Тобто телебачення перетворилося у майданчик для піару. І змістовних дискусій майже не було, незважаючи на безпрецедентно велику кількість політичних ток-шоу. Тобто на наших телеканалах була, ну, я не пам'ятаю такої кількості, завдяки що, тому, що інформаційні канали з'явилися, але такої кількості політичних ток-шоу під час виборчих кампаній не було ніколи. Новеньке в цій агітаційній кампанії – активне використання соцмереж. Аналітики зазначають, що кандидати активно шукають електорат у соціальних мережах, звертаючись у групи, застосовуючи рекламні розсилки. У кандидата штабів як таких немає. Кандидата навіть самого не дуже видно, але реклама продумана і через соціальні мережі, через кампанію, яка принципово відрізняється від уявлень, що має бути, там має бути державницький вираз на обличчі. Пішла інша кампанія, і це просто зовсім було несподівано, в першу чергу, для багатодесятирічних політиків, які мали величезний досвід, для їх штабів, для їх політтехнологів. Бо молодь саме включилася, можливо, навіть не стільки часто підтримуючи того чи іншого кандидата, але точно молодь не сприймає оцю традиційну телевізійно-білбордівську кампанію. Традиційний тренд піару в передвиборній гонці – залучення до команди блогерів та політтехнологів, які позиціонують себе експертами-політологами. Наприклад, стосовно Олега Ляшко, він, мабуть, найбільшою такою компанією експертів запася. Про нього говорить, наприклад, Вадим Карасьов. Він називає його дії оперативними і напрочуд правильними. Така фраза була у Володимира Цибулько. То, що зробив Ляшко, повторіть такое, не способен ні один з політиків.
Ну, тобто такі досить компліментарні заяви. У нас уже назріла потреба, щоб десь на ринку з'явився список зашкварених експертів, сорі. Тому що так далі просто бути не може. І вже пора навчитися відрізняти політологів і політтехнологів. Президентська кампанія в умовах війни має свої особливості. Російські інтернет-ресурси та телеканали регулярно розміщують фейкові рейтинги кандидатів. На каналах у ток-шоу сотні разів з'являлися повідомлення про Україну та прогнози ходу виборів. Ми знайшли три шоу. Це «Вести неділі» з Кисельовим, «Вечір» з Соловйовим і «Время покаже». За останні два місяці вони випустили майже 200 випусків про Україну. Із 200 випусків було 109 штук. Посил – це те, що вибори будуть сфальсифіковані. Яким чином виборці будуть куплені, голоси будуть, система буде зламана, якщо вибори зірвуться, тобто якщо Порошенко не приходить в другий тур, то він організує воєнний стан, будуть заворушення, теракти на вулицях і так далі. Дуже часто повторюють фразу росіяни, що вибори взагалі не варто визнавати, яка б там не була влада, вона Росії невигідна. У нас цього року суцільна кампанія. У нас початок президентський – це реально початок парламентської, а після парламентської ще будуть місцеві. Ми такого року в історії Незалежної України ще не бачили, і тим цікавіше дивитися, як міняється політична культура і як старі технології перевірені, дуже затратні, втрачають ефективність. Олександра Давидова, Тетяна Беляк, телеканал СК1.